Далеке майбутнє. 3023 рік. Планета Земля. Руїни Кремля. Тисячу років тому тут був Оркостан. Його зруйнували славетні ЗСУ, поховавши всіх поганих орків. Так звані ж хороші орки тоді розбіглися по всьому світу. Так, цивілізований світ відправив їх за руським кораблем геть з нашої планети далеко на Марс. На Марсі орки все засрали і розікрали, і, як завжди, почали загрожувати сусіднім планетам. Плутон наш, Венера руська земля, Сатурн придумав Ленін. Але ж за тисячу років орки мали б змінитись. Це лобода може змінитись, навіть перевзутись. А орки завжди загрожують людству. Розмістять ядерку в Білорусі, будуть нищити інфраструктуру і цивільне населення. Не сумнівайся. Орки знову планують вторгнення на Землю. Вітаю, русня. Тисячу років не бачились. Знову хочете напасти на Землю? Та годі вдавати з себе людей, ви ж справжнісінькі свинособаки. Ну, покажи, що ти руський. Ох, і морда. Якраз морда, з якою розповідати про Пушкіна і руську культуру. Ну що ж, перед тим, як ви знову скоїте напад на нашу планету, я нагадаю вам, що сталося тисячу років тому, і як ви вигрібли від України. Пам'ятаєте? Спочатку вас зустріла тероборона під Києвом, і ви обісрані потікали. А потім у України з'явився Хаймарс, який перебив вас на Херсонщині. Потім швидка контратака з-під Харкова. І не забувайте, як вас брали в полон. І нарешті вас випалили з усієї окупованої території. Сраку вам надрав навіть ваш улюблений генерал Мороз. Ви чо глупаєте, долбайоби? Жалко же, що приїбали. Не забувайте свою історію, орки. Ось вам сувенір на пам'ять. Тож хіба після тієї поразки ви все одно плануєте вторгнення? Спецоперацію. Та від'їдьте вже від нас. Ми жили без вас 4 рази по 250 років, рахуй, свинособако. 1000 років без рудні. Що ви вже всі повиздихали? У нас тепер є оружие. Не надо розконсервувати танки тисячолітньої давності. Хм, красна кнопка. Ударим по Лондону. Баби ще наражають. Пані та панове, починається засідання Організації Об'єднаних Цивілізацій. Росіяни хочуть повернутися на планету. Пропоную вести з орками цивілізований дипломатичний діалог. Погоджую, дозвіл повернення на Землю. Дамо руським ядерну зброю. Якщо щось піде не так, висловимо наше занепокоєння. Рішення прийнято. Пер про екологію. Яке, блядь, екологія? О, Боже, ця кончена організація за тисячу років не змінилась. Вас історія взагалі нічому не навчила. Не можна пускати і слухати варварів. Росіяни ніколи не дотримуються своїх домовленостей. Треба нарешті нанести превентивний удар по оркам і знищити їх на підльоті. Але ми проти ескалації. Так, яйця на цій планеті залишилися тільки у однієї нації. Міжгалактичний космопорт Бориспіль. Будь ласка, врятуйте планету від орків. Вся надія на вас, українців. Ти ж українка. З Одеси. Міла Йовович, з Одеси. Так, я її чоловік, а вона троє дітей, тож під час воєнного стану я можу виїжджати з планети. Я не якийсь там стендапер муділа, який залишиться на курорті. Я обов'язково повернусь. Підписуйся на Patreon каналу Переозвучка.ua. Роби щомісячний донат і будемо разом підтримувати український гумор. Давай зробимо це одночасно і станемо патронами каналу. Посилання в описі. Це ж не наше возвращення. Привезем домой трофеи. На стиралке не отвлекаемся. Прикрываемся мирняком. До нас наближається делегація росіян. Готуємо прийом. Тисячу років не чув Чайковського. Запрошуйте. Все на колени. Мы сходим вас от ваших ценностей. О, господи, що відбувається? А ти культура? Ти Пушкін? Вони що, стіни лайном вимазують? Якісь букви Z? Хто це?
Расисты. Эй, ты! Ты чё, хохол? Я не с ним. Говори, где Бандера? Опозиціонер, так? Бандери немає, але вам і нас вистачить. Так, був тупий. Може, перемовини? Все добре. Звісно, перемовини. Українці в цьому шарять. Що, взяли заручників? Так. Не проти, я з ними поговорю. А де тут ще ваші збираються? І хто їм, бляха, це продав? Гей! Німець! Дай зброю! Автомат! Зброя треба! Давай! Як тисячоліття назад! Твоя черга, міла. Я замахалась. Махатись зорками. Треба бахнути по їх планеті. Так, згоден. А чим бахнути? Віршем. Тараса. Шевченка. Хай лани широкополі. І Дніпро. І круче. Встануть вам поперек горла. Москалі їбучі. Я думаю, що Пригожин це такий Гоголь-Моголь, або знаєте, як в п'ятому елементі про ці от мангалорці, такі інопланетні якби обезьянки. Ну, він недостойний того, щоб просто на нього стільки уваги звертати.